Відкрита трибуна. Чи стикалися ви коли-небудь із шахраями? Да. Это было на курилке возле нашего техникума. У меня с рюкзака, ну, стащили кошелек, как это называется. Ну, в общем, неприятная история. Я знаю, кто это был. Ну, просто все знают этого человека. Моє покоління от, багато зустрічається на шляху шахраїв, які дивляться, які люди, бідні, обездолені, з маленькою мізерною пенсією, ходять, жебракують на мусорниках, собирають бумажки, щоб прожити на свій нещасний той кусочок хліба заробити. От висліжують візля мусорників. Часто мені зустрічалося, що є шахраї, от, які говорять, от, для мене не, зо мною не зустрічалися, а я тільки бачила, що йдемте, де ваша квартира, де ваша, в общем, сім'я, де ваші там, всі зовсім розпитують. А потім улазять людині в душу і починають здіватися, як говорять, здіватися. От. Припоминаю, была у меня ситуация на площади освобождения, подошел ко мне парень с вопросом, могу ли я ему поменять 20 евро. Это было 2 недели назад, и курс евро 32 гривны. Я ему говорю, хорошо, я тебе обменяю только по 30 гривен, как раз у меня было 600. Я беру купюру и щупаю, она как настоящая, но это была фальшивка. Да, было дело. Ночью звонят на мобилку. Вашего сына забрали в милицию. Давайте деньги, освободим. Ну, а потом оказалось, что это... Ну, это такие шахраи были. Відкрита трибуна.